Ну і як у нас з напарником, два чоловіки з Тьомою туди відправили дивитися за небом, тому що казали, що там дуже багато літає всякої російської авіації. Ну, коли ми туди заїхали, то ми побачили, що так дійсно, там в районі Попасної дуже-дуже багато їх літає самолітів і кашок цих їхніх. Ну, для нас, як для ЗРК, то це далека відстань, ми їх не дістанемо туди, де вони літають. Так, сало, що там? Ну і так якось сиділи, наблюдали, тут звідкись взявся. Сушка вилітає, там такі ж ложбини, він з ложбини вилітає прямо над нами. І пішов з другої сторони посадки. Над нами скільки метрів? Ну, висота посадок, я не знаю, ну, метрів може 50 над нами пронісся, але він з другої сторони посадки, ми поки вибігли туди, то він пішов у нашу сторону. Ми по рації зв'язалися, спитали, що може наш, якщо він собі спокійно полетів до нас в тил. Ну, по рації сказали, що ні. При обнаруженні його знищити було. Я до напарника кажу, що він ще звернеться, бо він так пішов. Дивимося, він вліво пішов, над 9-ю ротою пролетів, мабуть, він в розвідку туди літав. Ну, кажу, зараз, мабуть, умерне. Я став з однієї сторони посадки, а напарник Артем з другої. І так і сталося. Дивимося, він розвертається і прямо по цій ложбині опять на нас вилітає. Вилітає так прямо на мене, я стою з стрілою, він, мабуть, побачив мене. І зразу вправо туди за посадку. А там Артем його. І він зразу вліво пішов на свою територію. Ну, я йому вдогонку другу ракету, йому в другий мотор. І він за посадкою впав. Ми його якби не влучили два рази, він би пішов би на свою сторону. А так він катапультувався, і там на 8-й роті його зразу хлопці наші. Це мій перший вітьом, ми перші навіть бойові пуски. До цього ми пройшли тренажер. Зразу треба міняти позицію, треба звідки виходить. Ну, поки зняли ПМ, давай тікати звідти. Повтікали, от бігли. Ну, адреналін, я не знаю, ну, повні штани, як той каже.